Крестя, не ганяй понти, ти подивинуся. Глянь краще на нашого Женика. Одружуватися зібрався, інтелігент романтик. А это кто? То є тітка, що на весіллі всім заправляє. Тамада зветься. А дівки які файні, диви, я б коло них там постояв. А почему жених в красной рубашке? То не жених, то Ілюха, боярин. Козак ще той. Може горілки відро за раз випити. Я його люблю майже як Мейсон. А Мейсон, то є моя свиня. То є самець, я його не ріжу. Та знаю я про твою свинью. Ти мені розкажи, що далі було. Ну, тут Ілюха розказує, який жених хороший. Тут Ілюха пішов в наступлення і гай дав всіх дівок губи цілувати. Усіх без розбору. Потім ножнички собі купив. Певне хотів ногті на ногах постригти. Знаю, когда девочки подружку отдавать не хотят, свидетель должен откупиться, ленточки кусочек подарить, там цепочку золотую, бриллиантики, или куда-нибудь на Мальдивы свозить, или в Гватемалу. Медсестра, он что, больной? Та ні, то вона рішила Женику серце послухати, чи не вмер з переляку. Я колись теж Мейсон робив штучне дихання, скакав ногами по грудній клітці. Какой-то этот жених странный, такая девочка рядом, а он ноль эмоций. Йой, та то ж він просто так Ірку свою любить, ти що, не розумієш? Йой, а хто ж це на подвір'ї так наслідив? Я це бачила, це така комп'ютерна гра. Там, якщо наступить мимо сліда, сразу пол завалиться. В общем, мураки такі. Ото дурна. Та то ж тамада хотіла, щоб жену тільки всякі нежності говорив. От зараза. Він же мужик. А мужик повинен пиво пити, а не нежності говорити. Диви, до дверей дійшли. А ця тамада в хату не пускає. Ремонити вже не пускає. Бо зараз він дуже щасливий. Ото він їсть, а всі гості радіють. А я лимони не люблю. Я Мейсону згущенку з хрущів роблю. Знаєш як? Береш відро хрущів, досипаєш сахару і давай на м'ясорубку. Смотри, смотри, здесь дом подписали, чтоб жених не перепутал, где Ира живет. А почему Жанну не написали и Сережу не написали?
Смотри, сколько денег. У него что, ручки нет? Зачем он деньгами пишет? Та у нього тих грошей, кури з гриндиками не клюють. Він собі що захочеш, може купити. Ой, умничка какая, молодец, хорошо, денежки все забрала, денежки. Счет любит. Ой, я такие буквы видела. Это я так своему мальчику всегда задание на день пишу. Когда на дискотеку убегаю с подружками, он дома остается, я ему быстренько две буквочки написала. Он меня ученый, профессор, все понимает. Там постельку застелить, денежку заработать, супчик сварить, собаку выгулять, окна помыть. В общем, он у меня умничка. Работать должны мужчины, а женщина должна все контролировать. Самый лучший контролер – это у нас мама Жанна. Так що ти не контролюй, бо у нашого Женика ще є мама Тамара. Вона вчителька географії. Тата вже знає, куди треба послати, щоб тебе довго шукали. Ура, ура! Пустили в коридор! Тепер далі сама дивись, буде інтересно.